До нашої студії завітали вже відомі вам гості, друзі нашої програми Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаю вас, друзі! Здравствуйте, Інна! Ми дуже раді вновь в новому дні оказатися у вас на передачі і опять анонсувати нове мероприятие, яке буде проходити у нас в Вітовському районі. Не стоїть на місці у вас робота, знову все ж таки якусь подію анонсуйте. Що буде відбуватися? В этот раз мы анонсируем такое мероприятие, как концерт преподавателей детских музыкальных школ Витовского района. Эта идея у нас возникла с Сергеем Николаевичем в связи с тем, что нам попалась очень интересная статья в журнале, в которой ребенок писал свои размышления на тему, кто такой учитель и каким должен быть учитель. И один из постулатов этого рассказа был таков, что учитель – это человек, который должен меня любить, и учитель – это человек, который должен быть прогрессивным, разбираться в современных технологиях, в психологии и так далее. И нам показалась эта идея интересной, и мы решили нашим детям, ну, в смысле, детям, воспитанникам музыкальных школ, показать их педагогов в новом свете. Ничего себе! Да. В новом свете. То есть они не будут просто показывать свою мастерность, как мастер-класс, это будет что-то экстравагантное. Но мы планируем, что произведения, которые будут играть преподаватели, это будет не классика, ну, может быть, и классика, но в основном мы ставили задачи себе, чтобы педагог показал себя... Ну что ли, показал своего внутреннего ребенка, показал свои какие-то вот такие потайные желания и выразил их в музыке. И показать еще со своими учнями, бо они на одной хвиле. Я думаю, да. Скільки йшла робота взагалі, як готувалися? Хочу зазначити, що все це відбувалося досить спонтанно, тому що нещодавно у Вітовському районі завершилася державна атестація усіх трьох дитячих музичних шкіл. Вас можна привітати. Так, до речі, Вітовський район – це один із перших районів Миколаївської області, в якому повністю завершилася державна атестація музичних шкіл, яка відбувається раз на 10 років. І якщо всі зараз у місті ще бояться, то ви можете так сісти і сказати, можна робити концерт. Так, і саме наші педагоги, вони є у чудовій формі, діти є у чудовій формі, і той захід, який ми пропонуємо 21 травня об 11 годині у музичній вітальні Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна, він передбачає різноманітні цікаві форми, тому що будуть не лише окремі виступи солістів-педагогів, а будуть і ансамблеві форми, і тріо, і квінтети, будуть і фортепіанні виступи, і ансамблі народних інструментів. Собі. І ансамбль гітаристів, і буде дуети фортепіані педагога та учня. Тобто ось така різноманітна форма буде вирувати у музичне вітальні. А взагалі хотілося б запитати, як вчителі, педагоги сприйняли цю ідею, що не їхні учні будуть показувати... Загалом вже завжди так відбувалося. Педагоги навчили учнів, учні показують роботу звітну. А ось зараз їм необхідно показати, що вони також на молодіжній хвилі, вони також чогось варті. І не просто навчають, а й дійсно вони майстри своєї справи. Ну, півгода назад ми робили подобне мероприятие для учнів. І ученики показували своє майстерство. А сейчас, когда мы сказали педагогам, что они будут непосредственно выступать, конечно, это сначала воспринималось как что-то такое вот, как мы выходить, мы так давно на сцене не были, мы так давно сольно не выступали, но по прошествии недели, когда мы начали собирать репертуар, оказалось, что, знаете, глаза боятся, руки делают. А мы то сыграем, а мы еще это сыграем. Мы говорим, 3 произведения, а можно 4, а можно 5, а можно 6, а можно еще дуэт, а можно еще так. То есть насколько люди проголодались за тим чувством, коли ти виходиш на сцену і даріш себе зрителю. І хочу ще зазначити, що у нас є викладачі, які безпосередньо беруть активну участь у різноманітних районних заходах. Це є певна могуча кучка. Але ми у цьому концерті відкриваємо для себе тих педагогів, які, ну, здавалося, просто займаються педагогічною навчальною роботою. І вони постають у новому ракурсі і в новому... амплуа для нас, это надзвичайно цікаво. Дополню, для исполнителя очень важно, для педагога исполнителя очень важно развивать не только педагогическую сторону, да, своей жизни, но и концертирующую, потому что при подготовке к концерту, при подготовке к сольному выступлению человек задействует все свои внутренние ресурсы, это и техника исполнения, это и психология, это и эмоциональность, то есть этим педагог повышает свой уровень.
будете руйнувати стереотипи, що педагог – це тільки педагог, але хотілося б дізнатися, який із виступів, який буде на вашому концерті, дійсно здивував вас самих, і саме вибір, можливо, репертуару, вибір форми. Ну, мені дуже понравилась форма фортепіанного дуета. Да, у нас будут выступать педагоги Калиновской детской музыкальной школы в дуэте, и они взяли потрясающее произведение, не классика, это современная обработка танго, и в исполнение этого произведения они добавили шумовые эффекты, звуковые эффекты. Ну, это такое вот очень интересное произведение, которое вот как крючочек цепляет внимание слушателей, ты буквально сидишь, открыв рот, и слушаешь. А вас еще так зацікавило? А я хочу еще додати, що велике здивування є саме ще для дітей, які будуть як у глядачів із залі, так і деякі представники вихованців, учнів будуть приймати участь у самому концерті. Mm-hmm. Скажімо, буде неймовірний номер із Полігонівської дитячої музичної школи, де наша зірочка, яка прославляє Вітовський район в сфері піаністичного мистецтва, це Марія Луїза Худевердян зі своїм педагогом Вірою Леонідівною Раковською, яка нещодавно отримана грамоту Верховної Ради України. І вони будуть показувати фортепіанний дует, гра у 4 роки, і це дійсно буде щось неймовірним, вважаємо. А ще наш Калюня Шумовський, це такий мальчик, ми на нього називаємо маленький Моцарт, маленький Леонардо да Вінчі, тому що він інтересується абсолютно всіми музикальними інструментами, йому треба все, і гітара, і фортепіано, і скрипка, і вокал, от все йому треба. Така умничка у нас, Колечка наш. І от він буде теж показувати свою роботу в дуеті з педагогом. Хотілося б тепер запитати, чи можуть звичайні слухачі, які хочуть приєднатися і продивитися, це не тільки жителі Вітовського району, не тільки учні ваших музичних шкіл, прийти, переглянути і насолодитися дійсно таким чудовим концертом. Ну, розуміється, ми, собственно, для цього і робимо концерт, і ми його проводимо в місті Ніколаєві, і ми будемо дуже раді бачити ніколаївських представників музикальних кругів на нашому концерті. Я приглашаю вас, дорогі колеги, нам буде дуже приємно, конечно, и волнительно ваше присутствие в зале, но видя родные, дорогие, дружеские глаза, мы несем ответственность за свое исполнительство и мы чувствуем поддержку тех людей, которые занимаются таким же делом. Я хочу подякувати вам, що ви сьогодні проанонсували нам таку подію, зацікавили, і я думаю, що з великим успіхом пройде концерт, чекаємо потім фотозвіт і відеозвіт, і сподіваюся, що зовсім скоро ви знову завітаєте до нашої студії, будете знову дивувати новими подіями, новими, можливо, враженнями, які ви хочете надати нашим телеглядачам. Нагадую, що сьогодні до нашої студії завітали Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру.